Допомогти чотирилапим. У Черкасах встановили скульптуру «Щедрий котик». Особливість цього пам'ятника – це вбудована скарбничка, за допомогою якої збиратимуть кошти на потреби місцевого притулку. Кількість тварин там постійно збільшується, здебільшого це ті, яких вивезли із зони бойових дій. Знайомимося із щедрим котом. Ця бронзова статуя з'явилась у центрі Черкас. Має нагадувати, що тваринам треба допомагати, каже авторка ідеї Яна. Всі містяни можуть задонатити кошти в цю величезну скриню, погладити котика, загадати бажання, і воно 100% збудеться. Це для того, щоб привернути увагу до проблеми, в першу чергу, безпритульних тварин, тварин, яких не мають вдома. Бронзовий кіт щиро заглядає в очі усім перехожим, а сидить на п'єдесталі зі старого модернізованого сейфу, куди можна кидати гроші. Він маленький, він такий, який повинен у вас попросити допомоги, а ви повинні йому повірити. Якщо та скульптура вам визиває довіру і повірити, то все вдалося. Ну а далі допомагаємо тваринам. Поряд із бронзовим котом – живі тварини. Їх зоозахисники привезли, щоб показати, кому підуть зібрані гроші. Це Ланочка, це дівчинка врятована з території великого підприємства закинутого. І тому прийшлося відловлювати їх, вже, коли вже вони були такі більш десь місяць-півтора. І ми прийшлося їх приручати, щоб вони стали ручні. За час повномасштабного вторгнення лише одна черкаська зоозахисна організація прийняла та прилаштувала більше сотні тварин із зон активних бойових дій. І щоб була можливість допомагати і іншим хвостатим, людей закликають не бути байдужими. Ірина Васюра, Денис Колоненко, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».